Відмова налити оковитою ледь не коштувала 72-річній жінці життя. Вночі до неї увірвався чоловік та став вимагати спиртне, а коли не отримав бажаного, кинувся на бабусю з ножем. Сказала, говорить, ні, я не даю взагалі нікому. Я говорю, ну, почали з нею говорити, говорю, то як не даєте, говорю, якщо одні приходять, у вас беруть, а мені не дали. Ага. Ну, і через то я її почав, сперва пихнув, потім почав ножиком бити. А ти її стільки раз ударив ножем? Ну, раз 10 точно. За такі поступки в тюрму треба їхати, ти все. Є за що, є за свої поступки, от і прийду і буду сидіти. Після скоєного зловмисник зачинив поранену у будинку, прихвативши з собою 400 гривень та мобільний. Їх правоохоронці знайшли, коли затримали чолов'ягу. Було затримано 20-річного чоловіка, раніше судимого за аналогічні злочини, який фактично зізнався у вчиненому ньому злочині. Поранену пенсіонерку лише вранці знайшли сусіди, одразу доправили до лікарні. Лікарі говорять, жінка дивом вижила. Бабушці повезло, що серце не задіто, а зато задіте легені. На даний момент хвора стабілізована, стан важкий, але є покращення, проводиться інтенсивне лікування. Проти нападника правоохоронці відкрили кримінальну справу. За розбій йому загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта».